насправді лишаються без змін всі соціальні гарантії, передбачені законами України про статус ветеранів війни, соціальний захист та правовий захист військовослужбовців, членів їхніх сімей, про статус ветеранів війни, про Державну прикордонну службу, про розвідувальні органи та Службу безпеки України. На що хотів додатково звернути увагу, те, що в проєктах, які сьогодні уряд та коаліція виносить на розгляд парламенту, не передбачено жодних скорочень вчителів і лікарів. Малозахищені верстви населення, інваліди, учасники бойових дій залишаються абсолютно в тих гарантованих стандартах соціального захисту, який був передбачений на сьогоднішній момент і залишиться на 2015 рік. А якщо опозиція думає, що власники газових скважин і нафтових свердловин є найбільш незахищеними і про них говорять, то я думаю, що представникам якраз опозиційного блоку і партії регіонів треба переглянути енциклопедію і зрозуміти, що мало захищені люди – це є ті люди, які страждали за час їхнього владарювання в цій країні і зараз хочуть побудувати країну справедливу, соціальну і реформову.